Родина погорільців з Рахівщини із 6 маленькими дітьми другий день ночує біля залізничного вокзалу в Ужгороді. Їх помітили вчора просто на газоні. Раїса Рознійчук каже, приїхали до обласного центру просити про допомогу. Як згоріла хата, і так ніхто нічого не допомагає. Наш чоловік ходить, добивається щось на ту їду, на малютку, на одяг, то й маємо. А що кажуть у соцзахисті? Ну так, добрий, а що день кажуть? Нічого. Завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, отак. 8,5 місяців. А людям розказують, що нам хату десь построїли. Я кажу, під яким мостом? Рахові чи Бичкові чи в Моляні? Під яким мостом построїли ту хату? Що я її не бачу. Як було, так і є. Ну, палатку, що я поклав. 6 стовбів, пару лясок прибив, то що сталося перед тим. Жили в палаці. Ну, взяв клеймку, оббив і все. Будинок, де жили, згорів в листопаді минулого року. Нагадаємо, саме тоді 11-річна Соня врятувала із пожежі 5 своїх братиків та сестричок. Тепер дівчинка з родиною в Ужгороді намагається і далі допомагати меншим, хоч і поневіряються. По вокзалах. Мамі чим допомагаєш ти? Ти найстарша? Я малень дивися. Беру, нишу ті пакети, вона не носила. У Кобилецькій Поляні, де мешкає родина, її називають неблагополучною. Вона приписана в місті Рахів. Тут живе із співмешканцем якийсь період. Циганська родина. Жебракують, попрошайнічають. Будинок згорів, не знаю з яких причин. А вони не зверталися, по-перше, по допомогу. Я неодноразово з ними розмовляла, жінка та тут проживає з тими дітьми, співмешканцем цим нашим, постійно сиділи десь, сиділа з дітьми та лише бракувало. Цю ніч сім'я з Рахівщини провела біля вокзалу. Через розголос у соцмережах про те, що маленькі дітки сплять просто неба, а також звернення до поліції та соцслужб, сьогодні на місце приїхали спеціалісти. З'ясували, що у жінки вже 6 дітей, 7-м вагітна, має статус матері-одиначки. Батько своє батьківство не визнав, найімовірніше, через те, що так мають більшу допомогу на дітей. Родина отримує всі належні соціальні виплати. За ухилення матір'ю від виконання покладених законом на неї обов'язків щодо виховання, належних умов життя та навчання своїх неповнолітніх дітей, за ухилення від цього на неї було складено протокол за частиною 1 статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення. Даний протокол буде направлений до суду і відповідне рішення прийматиме суд. Мамі з дітьми працівники служби у справах дітей запропонували розміщення в кризовому центрі, але вона відмовилася. Діти, в зв'язку з тим, що вони знаходились на вулиці, вони безпритульні, то було прийнято рішення, що 3 дітей ми розмістили в притулок, менші діти залишилися з нею. Направлений відповідний лист на Рахівську службу щодо подальшого облаштування і цих дітей, якщо в них буде така потреба. Так і ми придбані квитки на поїзд. Мама з малюками має повернутися на Рахівщину. Там їх готова прихистити тітка. 3 старших дітей у притулку в батьові зможуть бути лише тимчасово, до 90 днів. Проте батьки можуть спробувати їх забрати раніше, якщо зможуть забезпечити їм нормальні умови для життя. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Дмитро Рубіш, Сіріус Ньюс.